з огляду на те, що на третьому з'їзді шахтарів України і на Раді голів Незалежної профспілки гірників України було прийнято рішення продовжити передстрайковий стан. Значить, я, користуючись з цього рішення, оголошую страйк на нашій шахті з метою добитися вимог, які були прийняті на третьому з'їзді шахтарів України. Це виплата заробітної плати в першочергово і продовження праці нашої шахти. Вугілля, це коли місяць назад вивозилося автомобілями, автомазами. На який рахунок, куди воно пішло, на які рахунки? На які счета, і хто за це відповідатиме? І за кого ви рахуєте винуватим в цьому випадку? І хто підписи ставив на тих путівках, що машини виїжджали? І де це, де кошти, де що, на який баланс воно падало? Тобто ніхто нічого не знає. А кажіть людям, хто ставив підписи, ті, що машини виїжджали з путівками? Ваша підпис, і моя підпис, і мій підпис. Ну та якщо ви ставили підпис, то дайте конкретно, кому ви продавали, за скільки продавав? Я не продавав. Ви підпис ставили, ви не знаєте, під чим підпис ставити. Я можу продати, що моє, а то не моє. Ти розумієш, ні? А я розумію, ви підпис ставите. Ні, ви уповноважена особа. Давайте про це, по суті. Це ж теж суть, чого не суть? Це наші гроші. Я вже почти на цій шахті працюю 3 роки і їздив на ЦОВ. Я не бачив терриконів угля. Я тільки бачив ніколи складів не було на ЦОФі. Не було складів на ЦОФі угля. Де 7 тисяч тонн може на ЦОФі бути? За терриконом там хіба що лежить? Хіба що на терриконі. Ця порода, що з нашої шахти виводиться. Все. Є в нас акт звіряння. А де він є? От я їздив 2 роки. Є акт звіряння між Львівською вугільною компанією, тобто ЦОФом, Волиньвугілля і першою шахтою. Три представника підписали, що є наявності це вугілля. Ну ви можете посвідчити, де воно? Ні, воно вже спалено. Його вже немає. Ну, у нас працювала там бригада, у нас працювало 8 чоловік. Ми ніколи не бачили складу вугілля на ЦОФ. А чому підприємство не візьме кредит в банку? Я, наприклад, в банках должен гроші, а вони мені насчитують проценти. А зараз що я нічого не плачу, бо то я по мінімуму платив. А зараз мені ще й штрафні будуть платити. Чого я должен страдати? А? Я на ЦОФ не їздив, тому я кажу, теоретично вугілля є, тому що підписан акт ревізії. Ніхто не буде підписуватись під трьохстороннім актом ревізії, якщо не буде впевнений, що це вугілля є. Або якщо не отримав відказ. Давайте ми зробимо так. Завтра зробимо представницьку комісію, там 2-3 чоловіка, і поїдемо на ЦОВ, подивимося на це вугілля. Це не те, що зміну шахтарі сказали. Траля-ля, давайте так. Хто там, що там, пішли до директора в кабінет. Ну, пішли до директора в кабінет. Зайшов я до Віктора Олексійовича, значить, зайшли люди в прийомну. Я секретаря питаю, Наприємка в себе. Пішли туди, зайшли туди. Починаємо говорити за Наприємка. Наприємка, як завжди, взяв слово. Шахтарі сьогодні не пішли в шахту, вимагають заробітну плату. Представьте себе. У вас заборгованість по заробітній платі составляє 1 200 000 за квітень, 6 мільйонів за травень, і денег 13 мільйонів вистачає заплатити ті активи, які я оставив как директор шахтоуправления преемнику шахты номер 1 составляет 13 миллионов. Арифметика простая. Я вам показываю, я вам отдавался на общем собрании. Значит, мы говорили у мирского головы. Эта информация прозвучала по всему Нововолынску. Поэтому активы, которые заработаны за 2015 год, на сегодняшний день, превышают вашу задолженность на 4,5 миллиона. Я как директор шахтоуправления не имел права, потому что я являлся структурным подразделом. И реализацией угля занималась такая организация, как «Углесбыт». Благодаря тому, что вы не выплатили заработную плату за полтора месяца, а вы за этот месяц, за червень месяц, шахтари не мают зараз ни копейки грошей. Значит, это ваша вина. Звичайно, моя вина. Ваша вина. Звичайно. Завжди, коли я пробував втрутитись у діяльність економічну цієї шахти, ви казали, не твоя справа, не власть туди.
Ми будемо слідкувати. Ми будемо слідкувати до тої пори, поки нам не вважають всі гроші. Процес по реструктуризації ведеться, значить, по заробітній платі. Нами написаний лист на вугілля України з цілею про авансування на період за вугілля, які в нас є активи на цьому, на центральній збагаченій фабриці чи винограда, для виплати заробітної плати. Цього вугілля, концентрата, який є на Червоноградській фабриці, нам достатньо, щоб закрити заборгованість за квітень, травень, червень. Значить, зараз нами розроблений графік, по якому практично вже пішло відвантаження вугілля на теплоелектростанції з метою отримання від них коштів для закриття заборгованості по заробітній платі. Терміни стоять слідуючі. Мені ставлять рамки вимог перед міністерством колектива, який вимагає заробітну плату, а міністерство на даний момент ще, ну, тільки ми підготовили листа з вимогами колектива і посилаємо на міністра вугільної промисловості для того, щоб отримати терміни погашення. Підтримуєте страйк шахтарів? Безумовно, тому що за страйком шахтарів стоїть заробітна плата, їх сім'ї, їх діти, жінки.